Сезон зміни шин розпочато, а от бажаючих перевзутись мало. Сезон розпочався з першим теплом, це 28 березня, десь в цих числах. Резину міняють неспішно, тому що в березні ще була зима, як ми знаємо. Через нестабільні погодні умови водії не поспішають. Хоча середньодобова температура вже вирівнялась. І за кілька тижнів усі масово почнуть заміну, коли варто буде записуватись у чергу заздалегідь. Зараз вже трішки краще. Сонечко вийшло, потепліло і люди замінюють резину. Заміна чотирьох коліс у середньому обійдеться у 850 гривень. Проте певні категорії замінюють безкоштовно. Такою послугою користуються військові. Це можливість допомогти будь-чим. Якщо я можу надати послугу, наприклад, там, заміни шин, підбору шин і так далі, чому би і ні. Ми перевзули за 2 роки близько 100 автомобілів для військових, які самі приганяли, віддавали військовим. І, відповідно, ті, які звертались до нас там просто перезутися, а ми їм казали, що от нас все безкоштовно. Види резини відрізняються складом гуми. Зимовий варіант м'якший та з більшим протектором, тому у теплий час машина буде хиткою. Літній ж більш твердий та призначений для поїздок сухим асфальтом. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».